31 жовтня скінчився термін подачі електронних декларацій держслужбовцями України та особами, що займають особливо відповідальні посади. Які статки мають народні депутати Верховної Ради, що мають відношення до Слов'янську, проаналізували кореспонденти «С+». Чималі статки у народного депутата України від Краматорська Максима Єфімова. Тож наводимо тільки найцікавіші цифри. Окрім корівників і телятників поблизу Краматорська, Максиму Єфімову належить квартира в Києві більше 200 квадратних метрів і ще одна в США площею 279 квадратних метрів та купа недобудови як в Україні, так і за кордоном. Його дружині належить кілька житлових будинків, найбільший площею 722 квадратних метри, розташований на земельній ділянці площею 2268 квадратних метрів. Серед задекларованих нардепом 18 земельних ділянок загальною площею майже 500 тисяч квадратних метрів, загальний розмір заробітної плати, яку Максим Єфімов отримав у 2015 році, будучи народним депутатом України, склала 71 399 гривень. Зарплата та отримана ним за сумісництво ПАТ «Енергомашспецсталь» – 373 тисячі 307 гривень. Ще 90 тисяч гривень було отримано за здачу майна в оренду. Серед низки грошових активів задекларовані 11 732 тисячі 200 гривень, а також сума готівки, яка обчислюється в 5 мільйонів доларів США. Декларація подружжя народних депутатів Юрія Солода та Наталії Королевської набагато скромніше. Житлом у подружжя проблем немає. Нардеп Юрій Солод володіє квартирою у столиці вартістю 8 мільйонів гривень. Наталія Королевська має земельну ділянку на правах оренди та офіс. Обидва об'єкти нерухомості розташовані у Луганську. До нематеріальних активів депутатів належать патенти на торгівельні марки. На Юрія Солода зареєстровано 6 авторських свідоцтв, на Наталію Королевську – 3. Обидва нардепи отримали по 80,5 тисяч гривень, що вказані у прибутках від депутатської діяльності. Готівкові кошти нардепи вказали в такому обсязі. Юрій Солод – 480 тисяч гривень, 575 тисяч доларів і 788 тисяч євро. Наталія Королевська – 118 тисяч гривень, 27 тисяч доларів і 18 тисяч євро. Жодного транспортного засобу не задекларовано. На відміну від нардепа Олега Недави, у автопарку подружжя Недав 5 іномарок, 3 з них – Mercedes-Benz. Загальна вартість усього транспорту – майже 2 мільйони гривень. Також народний депутат володіє квартирою у Києві та орендує у столиці офіс. Має житловий будинок, зареєстрований на матір. Дружина Олега Недави – власниця двох земельних ділянок у Київській області та житлового будинку. На неї ж зареєстровані і 3 об'єкта незавершеного будівництва в Київській області – 2 будинки і гараж. Окрім того, подружжя виявилося поціновувачами прикрас. Олег Недава має 3 механічні годинника відомих брендів, а дружині належить соболина шуба вартістю 500 000 гривень. Серед прибутків Олега Недави вказані 76 тисяч 900 гривень, отримані у вигляді заробітної плати в управлінні справами Верховної Ради та страхові виплати від компанії. Доход дружини Олега Недави від підприємницької діяльності більше 7,5 мільйонів гривень. На особистих банківських рахунках Олега Недави – 789 тисяч гривень. Задекларована готівка складає 275 тисяч доларів, у дружини майже 2 мільйони гривень – 133 тисячі доларів і 117 тисяч євро.